Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про виставку у Дніпрі. 128-ма окрема бригада сил територіальної оборони «Очима фотокора». В гостях нашої студії – військовослужбовець 128-ї бригади тероборони, позивний доцент Дмитро Каюк. Автор виставки Валерій Кравченко. Вітаю вас. Дякую. Розкажіть, будь ласка, що це за виставка, хто ініціатор та організатор? Ну, мабуть, почну я так трошки, тому що з великим рахунком ініціатива належить нам, військовослужбовцям 128-ї бригади. Про бригаду. Бригада «Чиста Дніпровська» – це тероборона, яка формувалась тут у Дніпрі. І формування почалось буквально в перший день повномасштабного вторгнення. Я, наприклад, прийшов 26 числа на пункт формування бригади. Я був не перший, не другий, навіть більше того, мене не хотіли вже брати, тому що бригада була укомплектована 26 лютого. Мій батальйон, моя рота була укомплектована, і мені довелось застосовувати свої зв'язки в міській раді, скажімо так, щоб стати військовослужбовцем цієї бригади. Бригада унікальна. На 9 солдат з 10 є дніпрянами. Це дуже рідко трапляється в Збройних силах будь-якої України, і України в тому числі. Дуже цікаво, що всі, от дуже часто, ти приїжджаєш в будь-який підрозділ, і ти обов'язково зустрінеш людину, з якою ти вчився, з якою ти був сусідом, з якою ти десь колись працював, або ти обов'язково зустрінеш людей, які знали цього, а цей знав тебе, а ти знав їх. А в бригаді служать от цілими вулицями. Я, наприклад, з невеличкого такого селища Рибальське, це як їхати на Синенько, живу там. Так от там декілька вулиць, буквально декілька вулиць, воно невеличке. Але нас там 5 чоловік. В одній роті, тільки в одній роті 5 чоловік з Рибальського. І таких випадків дуже багато. Служать цілими сім'ями. Є батько і син, і таких випадків не поодинокі. Отже, бригада формувалась в Дніпрі. І вже в березні минулого року підрозділи бригади вступили у бойове зіткнення. Бригада, я маю на увазі, воювала на території Запорізької області, Донецької області, Харківської, Луганської області, стримувала ворога на Київщині, Чернігівщині, перепрошую. Тобто географія бойових дій бригади доволі широка. А на всіх ділянках фронту воювали наші дніпряни, хлопці з Дніпра. Мужність, звитяга. Це от раніше я до війни такі слова сприймав як такий зайвий пафос. Побратим, звитяга, мужність. Тепер я точно знаю, що вони от в нашій війні вони мають своє повне таке значення. Воно просякнуте кров'ю, страданнями, потом, страхом наших солдат. Наших солдат, українців, дніпрян. Я знаю, що це не пусті слова. І це все стосується в тому числі і солдатів нашої тероборони, Дніпровської тероборони, які зупинили ворога, які проривали фронт і наступали на, звільняли Харківщину, Луганщину, які ось цим літом проривали фронт на Бердянському напрямку, вели наступ. І героїзм і мужність – це не пусті слова. Я сам бачив на свої очі абсолютно героїчні вчинки від людей, про яких от зовні ти нічого не скажеш, що вони герої. Він не вийшов статурою, він сором'язливий, він не атлетичний, він не красномовний, але я точно знаю, що якщо щось трапиться, він мене не покине. Він буде стріляти, він буде витягувати пораненого, кидати гранати, він буде вести бій. І він ще вчора ходив по тих самих вулицях, що ходив я. Стояв в тих самих чергах в супермаркеті, в тих самих кінотеатрах дивився ті самі фільми. Я його не знав, але тепер я знаю точно, що більш надійної людини в моєму житті може не бути. Я це з власного прикладу знаю. Я історик. Я фаховий професійний історик. До війни я займався тим, що працював в міській раді, в департаменті молодіжної політики і національно-патріотичного виховання. Займався питаннями формування історико-культурного ландшафту міста Дніпра, формуванням міського пантеону, історичних персонажей. Я прекрасно розумію, що війна повинна бути задокументована, що містяни і України повинні, і українці в цілому повинні знати про подвиг наших дніпрян, героїв, наших так. людей. Да? І я почав збирати ще тоді матеріали, я знав, що будуть, розумію прекрасно, що будуть побудовані музеї, що будуть збиратися архіви, аудіо, відео, фотоархіви. І один з напрямків – це фото.
фотодокументи, фотографії як джерело для вивчення історії, для формування міського наративу. І я, перебуваючи періодично, приїжджаючи в Дніпро, почав цікавитися, хто може займатися от фото. Мені сказали, кращий фотокор – це Валерій Кравченко. Зізвонилися, кажу, давайте прийдемо в батальйон, почав розповідати, ми вас будемо в тилових позиціях тримати, це ніякої небезпеки не буде. Кажу, їду. Я їду, все, без всяких умов я сюди їду. І далі ми багато разів виїжджали, були безпосередньо в окопах на нулі, на самих передових позиціях. І, крім того, що це справді першокласний фотокор, людина дуже талановита, а Валерій ще людина абсолютно безстрашна. Абсолютно безстрашна, там, де іншим дуже страшно, де нерви здають реально, він себе поводить абсолютно хладнокровно. Без страха, і він не просто не боїться, він працює, він продовжує працювати. Дебій, піхотинець працює в окопі як солдат, а Валерій в окопі працює як фотограф. І, власне, це, дійсно, кажучи, героїзм, так, з фотокамери, так, це свій але героїзм. Так. Це героїзм, і ось один з етапів формування міського наративу через камеру фотокора – це ось виставка, яка відбудеться завтра. Пане Валерію, розкажіть ваші перші думки, про що думали, які враження, коли вам запропонували робити фото на позиціях з військовими? Не думав ні про що. Думав, як мені повезло. Я сказав, зразу згоден. І перший виїзд у мене був у травні 22-го року. І я дуже вдячний долі, яка звела мене з Дмитром Григоровичем, бо це така людина, ну, багато можна про нього розказувати. Я був і на Харківському напрямку, і на Херсонщині, а так склалося, що найбільше ми виїжджали на 128-му бригаду. От. І це вже, ну, я не знаю, це вже мої рідні, я приїжджаю, там вже знайомі. На жаль, деяких вже нема, і це дуже важко усвідомлювати. От. А так я приїжджаю, я, ну, тут дуже багато нікого розповідає. Я не найкращий фотограф, є найкращий, мабуть, у нас в Дніпрі фотографи. Ну, але мені це подобається. Мені подобається ця робота, мені подобається приїжджати, да, і знімати. І я знімаю людей, я знімаю якісь події, і ці обличчя, ці очі, і воно повинно бути в історії, повинно бути в історії. Це наші люди, і, ну, треба це робити. Дійсно, так. Перші кадри, які ви зробили, в якій обстановці це було і де саме? Це було в травні, перші кадри, коли ми приїхали. Це було на Донеччині, Південна Донеччина, батальйон, наш батальйон тільки-но зайшов на передові позиції, і ось Валерій приїхав буквально по свіжих слідах, перші бої, перші емоції, формування, починає формуватися солдат, розумієте, це перехід від цивільної людини, яка вдягла форму і взяла автомат в солдата, він не просто ззовні вояк, він той, хто знає, вміє і хоче воювати, захищати. Ось Валерій якраз у цей переломний момент фотографував, і от мені дуже цікаво, тому що я бачив цих людей до, бачив після, бачу зараз. І я дивлюсь на фотографії Валерія, розумію, що ось він може піймати цю мить, коли обличчя стає іншим, вираз очей стає іншим. Це інша людина, це солдат. Тому я кажу, що це кращий фотокор, тому що я багато фотографій бачив, дуже багато. Але я все одно звертаюся кожного разу до Валерія, ми кожного разу їдемо на передок, кожного разу їдемо на розбиті фотографувати села, цивільних людей, які живуть в прифронтових населених пунктах, фотографувати солдат. Це найголовніше обличчя наших людей. Так. Ті, хто має реально дружину, дітей, батьків, знайомих, я хочу, і ми всі хочемо, щоб про них знали. І, власне, цьому і буде присвячена виставка. Там будуть і пейзажні фото, і, але основне все-таки, я наполягав, це повинні бути люди, конкретні люди. Пане Валерію, впевнені, це доволі небезпечно було на полі бою, бути на позиціях з військовими. Згадайте кілька моментів, коли вам доводилось тримати камеру, а не прикривати себе. Ну, це тоді, коли ми... коли той випадок зміною був, мовити, да?
зміна. Ми дійшли до наших позицій, почалась там атака з цієї сторони. Ну, мабуть, так. І дуже хотілося зняти все це. Я не думав, що там щось, кілька метрів щось від літає. Вас було? Ну, метрів 20-30, так, да, вона вибухнула. Може, я трошки яскравіше розкажу. Ми їхали машиною на передову позицію. І так сталося, там величезна калюжа. Взагалі фронтові дороги — це окрема тема. Це окрема тема. І водій був за кермом, карат, позивний карат. Він трошки, от буквально декілька секунд затримався, він не міг вмикнути понижену передачу. І тільки ми переїхали калюжу, кілометрах 30-20, лягла 120-та міна. Всі пригнулись. Один Валерій працював, він сфотографував вибух. І це на виставці, мабуть, буде ця фотокартка. Ми тоді казали, що карат, дякуємо, що ти затримався на ці декілька секунд. Ми прийшли на позицію, почався стрілецький бій. Всі працювали, солдати працювали, стрілянина. Я перетягнув, Валерій сидить з виліз окопу і фотографує, як працюють солдати. А йде стрілянина, реальний бій. Кулемет б'є довгими чергами на фланзі, це значить, що росіяни в притул підійшли, всі стріляють, я дрон намагаюся збити, який над нами завис і коригує позицію. А Валерія відпрацювала, ці фото теж, мабуть, будуть на фотовиставці. Тобто людина відчайдушна. Так, це дійсно так. Пане Валерію, з травня 22-го року ви фотографуєте це. Як, скільки вже вдалося назбирати кадрів? Чи підраховували ви це? Ну, десь біля 6 тисяч. На виставці скільки ви відібрали, скільки буде представлено? Там десятків п'ять буде, так? Десь, да, в районі півсотні фотокарток. Що на них буде зображено? В основному люди, так. Да. Люди, очі, є, ну, будинки, там є одна світлина, 500-кілограмова бомба влучила в будинок, і будинка просто не залишилась, і одна воронка там така глибока, що стиральна машина, да? Пральна машина і холодильник, і все. Все, що лишилось, да, в будинку. Ну, люди були живі, мені розповідали, вони були у знайомих в цей час, і вони якось не постраждали, а від будинку нічого не залишилось. Школа там, я знімав, там фосфором вони засипали, горіли. Такі кадри. Як ви назвали свою виставку? Та я, чесно кажучи, не думав навіть. «Очима фотокора». «Очима фотокора». Оскільки все-таки в основі поїздок були бійці наші батальйонів 128-ї бригади, нашої Дніпровської бригади, ще раз підкреслюю, тому виставка «Очима фотокора». Пане Валерію, з бійцями важко було знайти цей контакт, щоб отримати саме цю емоцію, яку потрібно передати через фото? Не важко, якось у мене складалось постійно нормально. І я не люблю знімати постановочні фото. Ну, коли треба було, да, ми ставили, знімали бійців, а так я здебільшого знімав з відстані, і тоді емоції взагалі, ну, взагалі на обличчі. Коли ти кажеш, встань, от я тобі зніму, да? Чоловік стоїть, ось тут. Це трошки не те. А коли ти так десь з дистанції знімаєш, то це вже не ті світлини будуть, ну, зовсім по-іншому. Виїжджаючи на позиції, вам потрібно було взяти з собою, як я розумію, кілька об'єктивів, можливо, штативів. Що ви з собою брали, яке спорядження? Десь кілограмів 12 на собі. Пару фотоапаратів і 4 об'єктива. Так, кілограм 12 буде. Плюс захист якийсь ж був ще на вас, плюс, так? Плюс бронежилет, плюс каска. І таке, да. Єдине, що відрізняло, не було зброї. Зброї, гранат, магазинів. Фотозброя — це теж зараз зброя, так? Так, безперечно. Пане Валерію, чому, на вашу думку, важливо зараз організовувати подібні виставки? Ну, я так розумію, що деякі люди, от у нас вже з 14-го року війна йде, да? А вони якось осторонь знаходяться і, ну, ну десь там, да, бахає, бахає. Не всі це розуміють по сей день.
От, треба це показувати. Треба показувати, і не тільки у нас показувати, треба і за границю це вивозити, хай там люди бачать, бо вони вже теж, я читаю, там, ми встали вже від цього, да, там, от. А коли вони бачать, що на саме ну, твориться, це ж, ну, приходить розуміння тоді, да? Що війна не закінчилась, вона ще йде, і вона завтра ніяк не закінчиться. І треба стояти, треба працювати на перемогу, і по-іншому ніяк не можна. Це ваша перша виставка на таку тематику? На цю тематику, ну, як перша? Я давав співробітничав з Донецькою обладміністрацією. От у цьому місяці була виставка в музеї літератури на Придніпров'я. Там теж по Донецькому напрямку вони брали світлини. Я їм дав для Донецького краєвидського музею. І вони були на цій виставці і поїхали далі по країні. Так що це друга, да. От на цю тему це друга виставка. Для вас це важливо підтримувати, так? Оце дуже важливо. Ну, тому я і їжу. Зрозуміло. Пане Дмитро, анонсуйте тоді виставку, коли, де відкриття, скільки триватиме вона? Завтра відкривається виставка завтра о 16:00 за адресою площа Троїцька, 5А. Це так званий будинок на Троїцькій, там проходять часто художні виставки. І, зокрема, на другому поверсі буде фотовиставка, відкриття фотовиставки. Поки що заплановано 2 тижні. Далі міськрада працює над тим, щоб департамент молоді, зокрема, працює над тим, щоб виставка демонструвалася на різних майданчиках, в різних куточках нашого міста. І на перспективу ми будемо вивозити її по області і за межі в обласні центри, тому що ми вважаємо, що подвиг дніпрян, він на це заслуговує. Тобто 2 тижні, завтра о 16:00, площа Троїцька, 5А. Чи безкоштовний вхід, чи треба? Абсолютно безкоштовний, ми запрошуємо всіх. Ви побачите своїх друзів, знайомих, батька, чоловіка, сина. Ми завтра запрошуємо, обов'язково будуть, якщо зможуть, хлопці, які знаходяться зараз в шпиталях, якщо їх відпустять медики, тому що медики вредні люди в цьому плані. І обов'язково ми запросили, будуть члени сімей наших солдатів. Ви зможете поговорити з донькою, з дружиною, з мамою. На жаль, не всі ті, хто там на фото є, вони зараз живі. І справді один такий момент. От є в цьому Валерій робив багато портретів, фотопортретів. Я йому пишу, збираю фото і пишу: Валера, будь ласка, поставте стрічку. Це, напевно, Боже, я ж найболючіший момент. Да, він це такий драматичний, ви знаєте. Каже, я ж пам'ятаю, як? Він же такий енергійний, він такий молодий був. Як? Снайпер. Снайпер відпрацював. На жаль, поцілив. Тому слава Україні, героям слава, вічна пам'ять нашим захисникам, які полягли за наше визволення. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про виставку у Дніпрі. 128-ма окрема бригада Сил територіальної оборони «Очима фотокура». В гостях нашої студії були військовослужбовець 128-ї бригади тероборони, позивний доцент Дмитро Каюк, автор виставки Валерій Кравченко. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. До зустрічі! Встречи в эфире.